Про ставлення до нових правил вигула собаки. Взагалі, про те, як треба правильно вигулювати собаку, ми хочемо поговорити з власницею великого собаки, німецької вівчарки Хельги, Катерина Головачова. У нас на зв'язку. Доброго ранку. Ранку. Чи можете нас познайомити зі своїм улюбленцем? Зараз я почукаю, де вона. Хельга! Хельга! Дідишка, не ручка. Боже, яка красуня, яка, вона так рада вас бачити. Що класного в собаках? Вони завжди раді бачити свого власника. Це така безумовна любов, яка перевищує все, що може бути якісь складнощі з вигулом пов'язані. Чи знаєте ви правила вигулу собаки? Так, звісно, знаю. Ну, що таке основне, як ви вважаєте, в тому, що правильно вигулювати собаку, на що треба звертати увагу? Я хотіла б сказати, що правила дійсно корисні, але знов-таки, як вони будуть виконуватися? Коли ми знаємо, що собака зареєстрована, ми можемо, наприклад, просканувати, притягти її власника до відповідальності. Якщо собака не чіпована або немає іншої ідентифікації, то нам немає навіть на кого складати адмінпротокол. Тобто ми не можемо довести, що та собака належить до власника, і сам власник зробив правопорушення, вигулюючи її без повідкачення морди. Тобто треба починати з того, що дозвіл тримати собаку вдома можливий лише за чіпізації, регістрації правильні, так? Так. Я вважаю, що закон добре, що він є, і сподіваюся, що він буде працювати, але мені здається, що треба його допрацювати, щоб він дійсно був корисний для власників і людей. Ну, згодні ви з тим, що, наприклад, у вашому випадку ви не можете вигулювати собаку на довгому повідку, обов'язково треба одягати намордник? Саме в моєму випадку, це велика несподіванка для мене, але німецька вівчарка не війшла в перелік небезпечних тварин, так? Небезпечних порід, так. Тобто не вимагають від вас цього, але я впевнена, що на вулиці часто трапляються такі випадки, коли просять прибрати собаку, питають, чому не в наморнику. Чи у вас такого не траплялося? У мене таке трапляється, навіть в мене, як у власниці собаки, бувають дуже неприємні ситуації, коли до нас підбігає інша собака, великий чи малий, це немає різниці. І ми теж просимо прибрати собаку, і може виникнути конфлікт на цьому. Тобто хтось каже, а мій собака, він не агресивний, він хоче погратися, а я кажу, а мій агресивний, і вона не хоче погратися, як це бути? Тобто я вважаю, що навіть власники собак розуміються, що вони один до одного мають виконувати той самий закон, не підбивати, не заважати і так далі. Ви знаєте, в мене таке постійне є вагання. Один з пунктів – це обов'язкове прибирання екстрементів собаки. Значить, я з ним згоджуюсь. У мене теж є собака, в мене є той брелок, у якому лежать ці кульочки, якими треба прибирати. Але кожного разу, коли я прибираю, я думаю про те, а скільки буде той кульочок лежати на свалці і скільки буде він перероблятися. І таке, не знаєш, що краще, як ви вважаєте? Я вважаю, що треба обов'язково прибирати, якщо вам не потрібуються не до вподоби пакетики, ви можете прибирати бумажними пакетиками, є такі навіть картонні, там лопаточки якісь. Тобто зараз дуже багато знаряддя для вбирання за собаками. І навіть ви можете маску використовувати. Хочете. В мене навіть було таке, що я забула пакетики, довелося використовувати маску. Але, ну, просто як собачник, ви теж гуляєте по траві десь, по кущах і так далі. Вам самі неприємно вступати в оці інструменти, так, чи коли ваш собака... 100%, 100%. Я за те, що прибирати, але... Тому хоча б для себе ви повинні вбирати, тому що ви можете наступного разу вступити в своє ж, так би мовити. І так само повинен думати кожен собачник.
Дуже хочеться, щоб так думали всі собачники нашого міста, і завдяки спільній праці ми привели місто до такого ладу, щоб було чисто, естетично, красиво, і ніхто і в наш бік не дивився, що ми якось неправильно вигулюємо собак. Ви у якому районі живете? Чи є у вас майданчики для собак? Де ви вигулюєте зазвичай собаку? Я живу в Новокодарському районі. Наразі тут є велика, величезна площадка для собак. Вона знаходиться від мене у 5 кілометрах, але ми їздимо на неї інколи. Ми можемо просто гуляти вулицями, або ми в приватному будинку, де я живу, вигулюється. І зараз в Новокодарському районі створюється ще одна площадка. Теж в 5 кілометрах від мене це наш словом масив західний. Тобто в майбутньому я маю обирати, на яку саме площадку доїхати мені простіше, чи на парку Новокодарському, чи на масив західний. Приємно це чути. Я сподіваюся, що більше буде таких майданчиків і не треба буде їхати, а просто можна буде вийти і потрапити вже до такого майданчика. Дякую. Дякую, що ви до нас приєдналися. Було цікаво вашу думку дізнатися. Я вам бажаю гарного дня. Далі будемо обговорювати, продовжувати обговорювати цю тему. Ще раз нагадаю, що в Україні посилили покарання за вигул собак без намордників. З 9 листопада нинішнього року набув чинності закон, який збільшує штрафи за вигул собак без поводків та намордників. Тепер господар такої тварини може заплатити штраф 5100 гривень. Крім того, покарання передбачає конфіскацію собаки. Також нове законодавство за вигул собак без поводків та намордників, окрім порід, які не внесені до списку небезпечних або у невідведених для цього місцях, і не прибирання за тваринами, передбачає попередження або штраф для громадян від 170 до 340 гривень, для посадових осіб від 340 до 850 гривень. Якщо ж собака, який був без намордників, ще когось і вкусить, чи пошкодить майно, то тварину конфіскують, а її господарю випишуть штраф громадянам до 3400 гривень, посадовим особам до 5100 гривень. Цікаво, що ви думаєте з цього приводу, чи погоджуєтесь ви з цими новими правилами, як вважаєте, чи будуть вони працювати, чи достатня сума штрафу, хочеться дізнатися це. Тож я прошу приєднатися до нас у Фейсбуці на сторінці «Твій ранок на Дніпро ТВ». Заходьте, будь ласка, під трансляцію, під будь-яку трансляцію, під будь-яким постом пишіть свої коментарі. Ми знайдемо будь-якому випадку і таким чином дізнаємося. І таким чином навіть можна підказати тим, хто зверху, які треба вносити зміни до закону, аби він працював. І поговоримо далі ми з юристом. Я чекаю, поки до нас приєднається Ірина Черкас, юрисконсульт лівобережного юридичного відділу комунальної установи, спеціалізована установа з надання безоплатної правової допомоги у Дніпрі. Ми поговоримо ще про ці зміни у законодавстві про вигул собак, чи працюють які закони, хто має контролювати власників собак і взагалі як поводитися, якщо є якась небезпека з боку собаки. На мою думку, в будь-якому випадку, я сподіваюся, це всі розуміють, що винна не тварина, винна не собака, винна в будь-якому випадку господар цієї тваринки, адже саме він допустив ту ситуацію, яка може скластися. Отже, чекаємо, поки до нас приєднається Ірина Черкас. Нагадаю всім, що ви дивитесь програму «Твій ранок» на телеканалі Дніпро ТВ. Зараз ми обговорюємо тему вигулу собак. Склали навіть перелік безпечних і небезпечних тварин. І я вже не перший раз чую, як від нашого попереднього гості, фразу «Я була здивована, але моя собака не потрапив до цього переліку». Я маю на увазі небезпечних тварин. Це стосується німецьких вівчарок, як ми вже дізналися. Бернського зененхунда, наприклад, також нема у цьому переліку, хоча величезна собака. І багато хто навіть лякається їх, хоча кажуть, що дуже-дуже добрі тварини. Отже, Ірина у нас на зв'язку. Доброго ранку. Доброго ранку, пані Ірина. Доброе утро. Ми говоримо зараз про вигул собак, про зміни у законодавстві. Чи можете вам зазначити, у чому саме ці зміни? Чого не було і що з'явилося? Да, вот как уже было сказано в вашей программе, что в связи с введением нового закона, который называется «О внесении изменений в некоторые законодательные акты Украины об имплементации положений некоторых международных соглашений и директив Европейского Союза в сфере охраны животного и растительного мира», ну, возможно, это будет
кому-то интересно. Действие, которое состоялось 8 ноября, значит что? Увеличилась ответственность за нарушение правил выгула собак. Как же опять у вас сказано было в программе. Можно, конечно, и повторить, что за выгул собак без намордников, значит, предупреждение или наложение штрафа на граждан от 10 до 20 необлагаемых минимумов доходов граждан. Или и предупреждение или наложение штрафа на должностных лиц от 20 до 50 необлагаемых минимумов доходов граждан. Если совершено лицом это повторно в течение года, то влечет за собой штраф на граждан от 20 до 30 необлагаемых минимумов доходов граждан и на должностных лиц от 30 до 60 необлагаемых минимумов доходов. Действия, повлекшие причинение вреда здоровью или его имуществу, значит, наложение штрафа на граждан от 100 до 200 необлагаемых минимумов, с конфискацией животных и на должностных лиц от 200 до 300 необлагаемых минимумов доходов граждан с конфискацией животных. А по поводу вот, того, что нужно, чтобы собачка была в наморднике, значит, лица, которые содержат собаку, обязаны и наличие намордника на собак пород, включенных в перечень опасных пород собак, которым утвержден постановление Кабинета министров Украины. А постановление звучит так: некоторые вопросы относительно опасных пород собак. А скажіть, будь ласка, всі зміни, про які ми зараз говоримо, так виходить, що у законодавстві до цього не було штрафів про неправильний вигул собак? Вони були, але вони були значительно ніже. Ніже. Таким чином не лякали вони недобросовісних господарів, так? Що-що? Таким чином вони не лякали недобросовісних господарів. Ну, получается, да, такое вот ужесточение, скорее всего, дисциплинирует. А чи працюють такі закони? Понимаете, закон этот вошел в действие всего лишь 8 ноября этого года. Это было совсем недавно. И хотя выгул собак без намордников сейчас не редкость, но со временем, я думаю, будет он наведен порядок в этом вопросе. Просто, возможно, прошло еще мало времени, чтобы изменения в законе стали известны большему количеству граждан. Чтобы, опять же, могли сигнализировать о том или другом случае. Повторення таких случаїв. Тоді розкажіть, будь ласка, як мається виконуватися контроль власників собак? Хто це робить? И как это происходит? Значит, согласно закону Украины о защите животных от жестокого обращения, органы национальной полиции Украины осуществляют надзор за соблюдением порядка выгула домашних животных, собак в общественных местах. Якщо людина, я не власник собаки, звичайно, людина бачить, що щось відбувається погане, якась небезпечна собака вигулюють без намордника та повідка, куди вона має телефонувати, куди звертатися і просити по допомогу, про захист? Значит, для начала нужно поговорить с владельцем, выгуливающим собаку без поводка и намордника. Можно начать с просьбы их надеть. Напомнить о требованиях законодательства. Если это не работает, у каждого есть право позвонить в полицию по телефону 102, сообщить об опасности для окружающих, постараться зафиксировать на видео факт нарушения, либо привлечь очевидцев, что станет доказательством нарушения. Чомусь власники собак, таких собак, зазвичай дуже агресивно сприймають, до речі, такі звертання з боку оточуючих. Я не знаю, чому це відбувається, але будемо лише сподіватися, що поліція будуть реагувати на подібні звернення і не сприймати їх легковажно. Ну, так. Да. Знаєте, як, заплатив штрафи, будуть позговорчиві і все буде в порядку. Покарання виходить грошове, так у тюрму сажати в в'язницю не будуть. Вы знаете, покарание не только денежное. Вот, например, возмещение ущерба, причиненный физическому лицу или имуществу физического лица или юридического лица вред. Вот возмещение ущерба. Значит, это все происходит согласно статье 12 Закона Украины о защите животных от жестокого обращения. Далее, как мы уже говорили, конфискация животного, а это все же таки друг человека, друг семьи, друг ребенка. Конфискация животного, если действия повлекли причинение вреда здоровью человека,
человека или его имущества. Уголовная ответственность, если нападение собаки нанесло вред, опасный для здоровья, либо привело к летальному исходу, и такое может быть. Значит, степень тяжести телесных повреждений определяется судебно-медицинской экспертизой. Вот согласно статье 128 Уголовного кодекса Украины, нанесение средних или тяжких телесных повреждений человеку карается общественными работами на срок от 150 до 240 часов, исправительными работами на срок до 2 лет или ограничением свободы на срок до 2 лет. А вот в случае смерти пострадавшего от собаки для владельца животного наступает уголовная ответственность, предусмотренная 119 статьей Уголовного кодекса Украины «Убийство по неосторожности» и грозит ограничением или лишением свободы на срок от 3 до 5 лет. Дякую. Ви дуже нам все так розповіли. Більш стало зрозуміло, як працює цей закон. Будемо сподіватися лише на те, що він буде працювати дійсно. Дякую, що були з нами. Дякую за вашу думку, ваші знання, якими ми поділилися.